27 травня у Черкасах проведуть в останню путь майора, командира ремонтної роти Сергія Павліченка. Військовий обороняв Маріуполь, потім здався в полон за наказом командування. Загинув торік, 29 липня, внаслідок теракту в Оленівській колонії на Донеччині. Йому було 35. Він вступив до лав славнозвісного тоді, ще батальйону Азов у 2014 році. З 2014 по 2022 рік служив в Азові, брав участь у Широкінській наступальній операції. Мар'янці, Красногорівці, Світлодарській дузі обороні Маріуполя, пише запорізьке видання Мік у азовця залишилась дружина і двоє дітей: десятирічна дочка і шестирічний син. Сам він був із Запорізької області. Під час повномасштабної війни його рідні переїхали до Черкас. Русудана, дружина, каже, що цього хотів її чоловік. Сергію цей час уже був у захопленому Маріуполі. Він регулярно писав Зазовсталі і одного разу повідомив, вони мають наказ командування вийти і здатися в полон. А потім на одному з відеополонених Русудана впізнала свого Сергія, повідомляє настояще час. За кілька днів до вибуху в Оленівці чоловік написав дружині останнє повідомлення з полону. Після вибуху його ім'я опублікували у списку загиблих, але жінка каже, що все одно довго не вірила у його смерть. Потім із полону почали повертатися товариші по службі. Вони підтвердили, Сергій був в епіцентрі вибуху.